Так, поставив відкапіталений заварник. Сподіваємося, що нам все вдалося. Давайте. Якщо щось лусне, ми це почуємо. І спробуємо каву приготувати з цього відкапіталеного заварнику. То і цікаво, да. Як? Чи можливо? Чи можливо врятувати отакі заварники з німецького сервісу? Наскільки смачно вони будуть готувати каву? Та й взагалі чи будуть готувати каву? Все ж ніхто нам не давав гарантії, що заварник, який списаний сервісом, можна врятувати. Так. Засипаємо трохи кавки. І вперед еспреско. Да, все забуваю, що тут не сенсу. От. А так би дуже хотілося. От бачите, навіть я просто натискаю пальцем. Ну воно логічно було, якби дисплей був сенсорний. Я думаю, в наступних 8 серіях це таки буде зроблено. Може буде 82 серія, де це все додумає. Майбутнє покаже. Так, ну так наче готує. Так, зараз ще глянемо таблетку. Так, в принципі, нам з цього стане. Так, заварник повертається в стартове положення. І таблетка є. Вау, крутяк, то наче все працює. Станемо цей заварник. Ну, виглядає як звичайно. Тобто, по суті, можна їх капіталити, використовувати. Трохи водички знизу біжить, але давайте спробуємо то саме з оригінальним. І подивимося, чи буде якась різниця. Так, то саме, готування. Вперед, дивимося. Так, ну готує наче так само. Тобто не бачу я ніякої різниці. Зараз подивимося, чи буде та сама кількість води. Дивимося. Ну, другу таблетку вона теж чітка, тут взагалі без питань. Заварника. Та я думаю, плюс-мінус то саме. Теж трохи водички. Може... з нашого восстановлено, чого водички біжить, бо він же промивку проходив. Давайте теж зробимо ще одну порцію. Мало зерна. Просто водички було забагато із-за того, що він промився при першому ввімкненні. А так взагалі відчуття дуже плюсові, скажімо так. По ходу ці заварники, що відбракував офіційний сервіс. Ну, один ми точно встановили. Можливо, це вдасться і далі. Так, дивимося. Та ну, все окей. Знову ж таки, помолу можна робити ще меншим, як на диво. Тобто, не дивлячись на те, що я на цій машинці докручував колесо на кавомолці, це можна робити ще далі. От. Ну, дивлячись на форму, звісно, таблетки. Верніш помол. Так. Це заварник повністю став. Та ну, краса. 3 однакові таблетки. Ніяк встановлений заварник. Ну, води мінімум, мені здається. Можливо, трохи більше, ніж в оригінальному, але це не факт. З іншого боку, якщо ви собі придбаєте новий... Так. Щось випало. Гвинтик. Цікаво.
один з гвинтів загинув. Цікаво, який. Так, два тут живі. Може, отой? Ні, той теж цілий. Цікаво. Один з кріплячих гвинтів щось відірвав собі голову. Ну, таке. Давайте, щоб це було чесно. Два гвинта у нас тут, вони живі, мають голову, і один тримаючий поршень там. Це основні гвинти. А ті, що стоять отут по колу, ну, один з них, походу, втратив себе. Це значить, що заварник ми вже розібрати не зможемо. Цікаво. Коротше, дивіться, перетягувати не можна. Коротше кажучи, дріль, сверла роблять своє диво, і теоретично можна оцей гвинт здобути, але якість цих саморізів просто отвратна. Тобто не рекомендую їх перезатягувати ні в якому разі, то взагалі будьте обережні. Ще один косяк цих нових заварників. Я спочатку подумав, мені підписник написав, що, ну, можливо, в жарт, звісно, що ці заварники одноразові, треба їх міняти, тобто так задумано. Я так посміявся, а потім дивлюсь, що він, схоже, правий. Тобто ці заварники робились зовсім не з цілею, що їх хтось колись буде розбирати, ремонтувати. Один раз зібрали і забули, то майте на увазі, що. А якщо з вашим заварником щось сталося, або ви його хочете помити, це заводом ніяк не придумано, скажімо так, то будьте обережні максимально. Заварник хлібкий. Не думав, що скажу це колись про Нівону Міліту, але так. Тож так, дякую за увагу. Так. Ну, а я в цьому заварнику той гвинт висверлив, зламаний, зараз закручу інший, але відчуття лишились. Тож так, дякую.